Славлю я і славте ви, Сина Божого Христа. Він відкрив нам новий світ і найкращим другом став. З ним живу в любові я, тішусь тим і дорожу, а його святе ім'я ніжно в серці бережу. Справді легко у житті, коли поруч він іде. Той, хто вмер, був на хресті і воскрес на третій день. Тож сьогодні він живий, нині міють хай уста. Славлю я і славте ви. Чи знаєш, друже, що Господь наш триєдиний, що Він Отець і Син і Дух Святий Всесильний? Отець в небі пробуває, Син нас всіх від зла спасає. Дух Святий живе у людях, котрі Господа пізнають. Чи хочеш ще ближче пізнати Його, прийди, не вагайся, Він дасть силу Духа свого. Ти будеш радіти, ти будеш співати, а потім ще й в небі із Ним пробувати. Якщо хочеш радість у серці ти мати, тобі треба, друже, духовно зростати. І чистими помисли будуть у тебе, і чисте життя ти придбаєш для себе. Амінь.